Вперше за 5 місяців служби в зоні АТО батальйон «Вінниця» повернувся не у повному складі. В одного з правоохоронців поранення. Зачепило обидві ноги. Медичну допомогу йому надали в Дніпропетровській області. Далі відвезли на лікування в Естонію. Особовий склад зібрав також деякі кошти і матеріально допоміг йому з сім'єю на лікування. Вінницькі міліціонери на Буремному сході забезпечували роботу блокпостів, перевірку транспорту, слідкували за дотриманням порядку у містах. Люди всі сиділи по домах, ні руху транспорту не було, нічого. Завдяки нам і нашій праці, буквально через тиждень на вулицях з'явилися люди, з'явилися машини. Люди нам дуже вдячні, всі дякували за те, що ми приїхали, навели порядок в них. Підтримати своїх героїв прийшли рідні та колеги. Настрій бійцям підіймали патріотичними піснями. Залишились живими, щиро дякуємо Богу, знову йдемо у бій за святу перемогу. 4 дні бійці матимуть змогу відпочити зі своїми сім'ями, а далі приступлять до виконання службових обов'язків, чекаючи на чергове відрядження в зону АТО. Ірина Дідух, новини телеканал «Віта».